Заслужена артистка України Майя Онищук готується до виступу на концерті вдячності на підтримку ЗСУ, який, розповіла, присвячує своїм землякам. Я хотіла би подякувати простим людям за те, що вони згуртувалися, за те, що ми такі потужні. Військові медики, як я кажу, воїни в білих халатах, освіта, в бомбосховищах продовжувати підтримувати дітей і надавати якісне навчання. Просто волонтери, волонтерський фронт. Майя Онищук так розповідає про концертну програму. Ми вибудували такий репертуар, щоб він був цікавий будь-кому. І кожен поціновувач знайшов собі і чуть-чуть джазу, і чуть-чуть року, і чуть-чуть душі, мелодійності. Тому я продумала так, щоб от, було цікаво абсолютно всім. І чоловікам, і жінкам. Так, щоб кожен сказав класно, класно. Співатиме для хмельничан донька Майі Онищук Софія. З 4,5 років вона зі мною по всіх благодійних концертах, тому що мені не було де залишити. А так як Софійка починала навчатись співати, от якщо вже я не з концертом, то вже і дитина з концертом. І я дуже щаслива, що мама мене, скажімо так, підштовхнула цим займатися ще самого дитинства. І я справді дуже люблю це всім серцем допомагати. Софія розповіла про пісню з концертної програми, яка найбільше припала їй до душі. Вона буде на самому початку, і це пісня «Біля тополі». Хочу передати трошки такі емоції батьків, які сумують за своїм сином, який поїхав на війну, який зараз там перебуває. І, на жаль, не всі наші герої повертаються живими, і це якраз пісня для них. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе. Концерт вдячності в Хмельницькому для Майі Онищук ювілейний. Цьогоріч артистка святкує 25-річчя на сцені. Передували йому гастрольні концерти скрипальки «Україна дякує». Зібрані кошти, за словами Майі Онищук, направлять на потреби українських воїнів. Благодійний виступ відбудеться 28 січня в Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького о 18 годині. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.